Учасників антитерористичної операції, волонтерів та благодійників, які проявили свою мужність і небайдужість у боротьбі за незалежність України, у Тернополі нагородили орденами та медалями. З подробицями Наталія Михайлієва. Відважних земляків представили до нагородження Тернопільська обласна організація партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» спільно з громадською волонтерською організацією «Спілки бійців та волонтерів АТО «Сила України». Таким чином вони виявили свою вдячність хлопцям, що були на передовій, та тим, хто їм повсякчас допомагає. Приурочили дійство до Дня захисника України. На сьогоднішній день я хочу сказати, як питання воїнів УПА не врегульовано так поважно до них державою, так і сьогодні таке ж саме щось ставлення не до кінця добре до воїнів АТО, до воїнів добровольчих загонів, до волонтерів. Знаєте, отак, хто ніби десь має ближче дохід до влади, цього шанують. Сьогодні ми будемо нагороджувати це. Організація має свої власні ордени запатентовані. Це бойовий орден «Честь і слава», зображений хрест, і там АТО 2014-2015, і такий кіборг зображений. Це 5 чоловік, 2 ордена – це посмертно хлопцям, які воювали у правому секторі на сході України. 3 ордени – це за волонтерську діяльність. Це раніше вже у нас були нагороджені такі волонтери відомі, як в Тернополі, Лілі Мусіхіна, Голоднюк Володимир Збережа, Тарас Герман, ну і ряд інших, і меценатів, і благодійників, які допомагали якраз в забезпеченні, довший час вже, от півтора року займаються цією діяльністю. І так само медалями за оборону рідної держави будуть нагороджені хлопці, бійці батальйону «Тернопіль». І так само з правого сектору. Медалями нагородили більше 10 чоловік, орденами 8. 2 з них – Степана Стефарука та Віктора Стефановича – посмертно. Вшанували цього дня і вояків УПА. Військові дякували за винагороди по-чоловічому. Стримано. Від особового складу і себе особисто хочу подякувати за увагу, яка і жителями Тернополя вчора було, ми палку зустріли нас і сьогодні за організатором цього концерту, який буде, і будуть вручені відзнаки і нагороди бійцям, надзвичайно приємно, тому що, як би там не було, хлопці повернулися з зони АТО, вони на протязі більше як року, тобто другий рік ми знаходимося там, і в принципі дуже приємно, коли відзначають, не забувають нас, це словами просто не передати. Аби захисники України різного покоління відчули свою значимість для кожного тернополянина і, бодай, трішки змогли відволіктися від пережитого, колектив обласної філармонії презентував їм концертну програму.